Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Місто» в студії Ірина Зінченко. Сьогодні скорботний день для криворіжців. Місто прощалося із загиблими бійцями і приймало поранених. Дивіться у випуску. День скорботи. Біля монументу «Перемога» сьогодні прощалися з криворізькими бійцями, які загинули в неоголошеній війні. Дорога додому. Поранені військовослужбовці частини 3011 вже у місті. Пам'яті героя. Мешканці Сєвєродонецька хочуть назвати одну зі своїх площ іменем Олександра Радієвського. Сьогодні криворіжці прийшли до монументу «Перемога» – місця відзначення дат, пов'язаних з історією Великої Вітчизняної війни. Та не про ту історію говорили й думали. Згадували імена загиблих в антитерористичній операції криворіжців. З 14 липня, дня, коли бойовики збили літак Іл-76, у цьому скорботному списку було семеро бійців. Один із них загинув напередодні під Слов'янськом. 40 діб тривала ідентифікація тіл загиблих у літаку. Їх рідні чекали і не вірили, що усе це було правдою. Та сьогодні разом з іншими прощалися зі своїми синами, батьками, чоловіками. Згадували на церемонії прощання і командира військової частини 3011 Олександра Радієвського та бійця 40-го батальйону Романа Краковецького, які загинули в ніч на 24 липня. На площі біля монумента «Перемога» багатолюдна. Городяни прийшли на проспект Миру, аби віддати данину пам'яті військовослужбовцям 25-ї повітряно-десантної бригади, які загинули під час виконання військового обов'язку. Серед тих, хто залишився до кінця вірним військовій присязі на вірність народу України – 6 криворіжців. Це старший лейтенант, командир взводу Валерій Алтунін, молодший сержант, командир відділення Павло Коснар, старший солдат, стрілець-помічник гранатометника Антон Самохін, сержант, командир гармати Євген Резніков, солдат, номер гарматної обслуги Ілля Гайдук, солдат, стрілець-зенітник Станіслав Дубяга. Всі вони свято вірили, що рідну землю потрібно захищати від зовнішніх та внутрішніх ворогів до останнього, адже вона єдина і рідна. І кому як не їм бути на передньому рубежі, відстоюючи її незалежність. Такі почуття поділяють і криворіжці, які прийшли до монументу. Родина – це мать наша. От, я думаю, наші предки захищали, нам потрібно і нашим дітям, внукам. Тобто захищати треба всю життя. Що так склалася ситуація, що ми зараз страдаємо від наших братів, ну це, звісно, народ не можна російський винити, це політика. Ну, страну треба захищати, звісно, всіх, кого призивають, треба. За те, що вони сюди влізли, це то нехорошо. Убивати наших людей, наших рідних, все-таки всі як-не-як люди. Треба за це стояти, я думаю, що треба йти в армію і служити. Якщо ми самі себе не захистимо, кому ми потрібні, їх не захистять. Жалко тільки дітей, що гибнуть. Страшно просто. Обов'язок кожного мужчини захищати нашу вітчизну. Ну і... Мабуть, кожна жінка повинна подумати про те, де будуть рости її діти, в якій державі. І, мабуть, подумати про те, що потрібно. Хоче вона, не хоче, плаче вона, не плаче, але потрібно чоловікам захищати нашу батьківщину. Траурна процесія з домовинами загиблих земляків наближається до місця, де з ними можуть попрощатися їх рідні, друзі та всі криворіжці. Лунають скорботні дзвони Георгіївської дзвіниці і одночасно запалюються факели пам'яті. До всіх присутніх звертається міський голова Юрій Вілкул. Сьогодні в нашому місті скорбний день. Ми прощаємося з настоящими криворожанами, з настоящими героями, які виконали свій волинський долг, свою присягу, продовжують гибнуть наші земляки. Погиб і командир воїнської частини 3011, полковник Радзієвський. Погиб і привезли вже
40-го батальйона Краковецького. Город всегда помнить будет своих героев. Імена цих хлопців навічно залишаться у серцях людей, говорить керівник Дзержинсько-Довгинцівського об'єднаного військового комісаріату Ігор Василенко. Гибнуть лучшие представители нашей державы. Гибнуть лучшие ребята нашего города. Дорогие родители, близкие, друзья погибших воинов, примите слова глубокого соболезнования от руководства войск Южного оперативного командования, от руководства войск оперативного командования Пивдень, областного военного комиссара, от военнослужащих личного состава Криворожского гарнизона. Попрощатися зі своїми колишніми підлеглими приїхали представники військової частини, звідки хлопці відправились у зону бойових дій транзитом через Мелітополь. За словами капітана Тимофія Зарицького, це були найкращі солдати їхнього підрозділу. Ми, десантники, дивлячись вам у очі, обіцяємо, що терористи будуть знищені. Ми обіцяємо, що на рідному Криворіжці їх не буде. Слава Україні! Мужність і героїзм десантників, проявлений під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, високо оцінила держава. Указом президента України старший лейтенант Валерій Алтунін отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Орденом за мужність 3-го ступеня були нагороджені Ілля Гайдук, Станіслав Дубяга, Павло Коснар, Євген Резніков та Антон Самохін. Всі посмертно. Всі бійці відзначені почесним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня. Посмертно. Під час церемонії прощання з бійцями-десантниками до домовин йде нескінчений людський потік. Море квітів і сліз, а також спогадів близьких про те, якими хлопці були за життя, і якими вони залишаться в їх пам'яті і пам'яті земляків. Він був таким завжди добрим, улипчивим, дуже веселим. Вот, потому что я из Днепропетровска, он с Криворога, мы постоянно у бабушки были в селе на всех летних каникулах. Очень жалко. Сын был достойным человеком, мужчиной, который не побоялся пойти по мобилизации в армию и отстоять независимость нашей страны, независимость своего города. За своїх дітей, за родителей і за близьких. Він веселий чоловік був. Такий веселий, мені кажется, знаєте, його особо обидеть, то як-то он, така реакція в нього була, все улыбкою. А фотографія, він, звісно, такий суровий. Я в житті він взагалі такий парень хороший був. Антон був дуже добрим, дуже веселим мальчиком. Дитинство в нього було дуже складне. Він рано потеряв маму, воспитувався у опікунів, потім пішов в армію, закінчив інститут, сам за себе платив. Дуже порядочний, дуже чесний чоловік був. Дуже любив Борю, Боря його племянник єдинний. Ми приїхали віддати останній долг, пам'ять світлу, соболезнуємо всім. Слава Україні! Під час інтерв'ю Жанна Чернецька тримала за руку 7-річного племінника Антона Самохіна Бориса. Хлопчик розповів, що в останню зустріч з дядьком той пообіцяв йому прилетіти на парашуті та зробити Борису подарунок. Але не судилось. Криворіжці, які прийшли сьогодні на жалобну церемонію, переконані, хлопці загинули не дарма. І пам'ятати їх – священий обов'язок кожного. Вони захищали всю Україну. Вони захищали нашу землю, наш народ. Вони воювали за всіх нас. В першу чергу, огромна благодарність. Вони дійсно герої. І вони навсегда залишаться в наших серцях. Так хочется, чтобы они были живы. Так хочется, чтобы ну, они видели мир этот. Наш сын там служит. Поэтому я, как никто другой, понимаю этих мам, родных. Так хочется, чтобы они были живы. Я думаю, что нам нужно всем становиться еще мужественнее. Терпимее, наверное. Наверное, говорят, надо принять эту боль, чтобы потом преодолеть все вот эти вот
все беды, которые вот сейчас пришли на нашу землю. Хотелось бы сказать свое соболезнование родителям, мамам, и сказать спасибо, что они воспитали таких детей, которые мужчин, которые знают действительно, что такое понятие слова «Родина», благодаря которому у нас сейчас не свистят пули, не взрываются мины, живые дети. Хочется сказать большое спасибо и выразить свое соболезнование. Благодарить их, что они погибли за нас, за нашу свободу, за нашу Украину. Мы обещаем, что сбережем эту страну и сделаем все возможное от нас. Светлой им памяти, вечный покой. В Тернівському районі проводжали в останню путь Іллю Гайдука. Детальніше в сюжеті. Сотні людей, родичі та побратими Іллі Гайдука сьогодні прийшли попрощатись та провести в останню путь цього 21-літнього героя. Ілля – один із 49 військовослужбовців, які загинули, виконуючи бойове завдання в зоні АТО. Їхній літак Іл-76 був збитий терористами у небі над Луганськом. Мені було дуже шкода всіх хлопців, що повмирали. Не вірте, що там були погані хлопці, там були тільки найкращі. Навіть до АТО не беруть, беруть тільки найкращих. Ми спілкуємось з родичами загиблих в цьому літаку. Знаєте, ну просто вони, ну, про кожного настільки гарних слів, добрих. І не тому, що вони повмирали і так прийнято вже казати, а вони дійсно були, розумієте, патріотами. Ілля одним із перших пішов добровольцем у зону АТО. Сестра героя розповідає, що відправляючи брата до армії, рідні самі придбали йому форму та необхідне спорядження. Розмовляючи перед останнім вилітом з братом по телефону, Ілляна немов відчувала біду. Говорила: «Війна – це політика, а ваші життя безцінні». На що Ілля відповів: «Якщо не я, то хто?» Іллю поховали на місцевому кладовищі. Указом президента України від 20 червня Ілля Гайдук нагороджений орденом за мужність посмертно. Міська громада попрощалася із загиблими земляками, і хоча були пропозиції поховати усіх у спільному меморіалі, в цьому питанні пішли назустріч побажанням рідних, з увагою підходячи і до конфесійних розбіжностей, і до місця поховання. У сусідніх могилах на центральному Криворізькому цвинтарі упокоїлися 4 із 6 вояків. Але перш ніж віддати тіла землі, рідні звернулися за церковним напучуванням. Церковне поминання загиблих військовослужбовців продовжило громадянську панахиду. Одного із вояків відспівували у храмі Іверської ікони Божої Матері, що поруч із монументом Перемога. Рідні, знайомі і просто небайдужі городяни об'єдналися в молитві про дарування Царства Небесного та вічного спокою убієнному воїнові Павлу. Життя – це дар Божий. І за цей дар Божий треба нести відповідальність перед Богом. И только Господь имеет право отнять жизнь у человека. Великое горе, горе, которое в сердцах, думаю, не только близких и родных, останется раной на все время бытия как их, так и жителей нашего города. Раной, причиной которой является смерть. Православний храм – дивовижне місце. Тут по-особливому відчуваєш родинну єдність усього людства. І цілком природньо здається, ніби поряд із кожним нашим сучасником, покоління за поколінням, стоять усі його предки. А сучасні події накладаються на ті чи інші віхи в історії. Ось відспівують криворіжця, загиблого на сході України на початку 21 століття, а в пам'яті спливають уроки історії, князівські міжусобиці. Вони дарували нашій землі найперших вітчизняних християнських святих – синів Ясного Сонечка Володимира, князів-мучеників Бориса та Гліба. Ще за пару століть міжусобиці зруйнували могутню Київську державу.
а всього лиш 100 літ тому поклали край Російській імперії. А терор додав у святці імена тисяч мучеників і страстотерпців. І ось нові міжусобиці – і кров, і жертви, і сльози, і вічна пам'ять усім. Завершується панахида в Іверському храмі. Вже і відпусну молитву прочитали. Зазвичай її вкладають небіжчику до рук. Кажуть, померлий Олександр Невський сам підняв руку і узяв свій сувій. Але сьогодні все інакше. Труна закрита, державний прапор на ній і почесна варта навколо додають церковному обряду військової суворості і надзвичайної щемкості. Пам'ятайте в своїх молитвах лічних, коли посещаєте храм, молитвах домашніх, молитвах общественных, не забывайте его. Страшно быть забытому человеку, поэтому не позвольте такую скорбь заставить усопшего. Поминайте, молитесь за него. И этим самым вы будете свидетельствовать перед Богом о том, что его заповедь молиться друг за друга вами исполняет. Усопшему вечная память, а всем вам молитвенная память о нем. Солоні ріки сліз течуть по щоках українців в різних куточках країни. На заході і сході, на півдні і на півночі в останню путь проводжають рідних, які нагло залишили землю. В Україні змінюються кордони і правителі. Тільки одне залишається незмінним – заповідь Господня – любіть один одного так, як кожен любить самого себе. 24 липня мер міста Юрій Вілкул відвідав родини шістьох загиблих 14 червня у літаку Іл-76 та сім'ю Антона Ігнатченка, який загинув під Слов'янськом. У розмові з рідними він зазначив, ми будемо турбуватися про кожну сім'ю загиблих, кожну дитину. Сьогодні я прийняв рішення надати їм додаткову допомогу. Йдеться про поліпшення житлових умов, працевлаштування, переведення дітей загиблих воїнів на бюджетну форму навчання у вузах. Раніше міським головою було прийнято рішення виділити кожній цій родині допомогу по 100 тисяч гривень. Як повідомив Юрій Вілкул, ці кошти сім'ї отримають протягом тижня. Сьогодні до Кривого Рогу доправили бійців військової частини 3011, яких було поранено у ході спецоперації з визволення Лисичанська. З подробицями Олег Ендриксон. Приспущений державний прапор та траурна чорна стрічка впадають в око, щойно опиняєшся на території військової частини 3011. Військовослужбовці вшановують пам'ять свого командира Олександра Радієвського, який загинув в ніч на 24 липня під Лисичанськом від куль терористів. Це була спецоперація. Військовослужбовці попали в засаду. Звісно, як будь-яка засада, це несподівано. І, відповідно, це потягло за собою людські втрати. Серед бійців частини 3011 є поранені. Міська влада відправила за ними два реанімобілі та мікроавтобус, щоб якнайшвидше транспортувати бійців до лікарень. Дійсно, це велика справа, коли люди підтримують свою армію, своїх військовослужбовців. Це і підтримує, і надає сил там, в тих умовах, коли військовослужбовці і ризикують і своїм життям, і своїм здоров'ям заради цілісності і незалежності нашої держави. Сергій Дорож підкреслив, попри трагічні події останніх днів, настрій у військовослужбовців частини 3011 бойовий. Нема такого, що хтось не хоче виконувати завдання чи уникає виконання завдання. Всі налаштовані на те, щоб вберегти нашу державу. Двоє криворізьких бійців наразі перебувають у відділенні політравми другої міськлікарні. Зі зрозумілих причин хлопці відмовилися від інтерв'ю. Тож про стан їхнього здоров'я ми дізнавалися у медиків. За словами заступника головного лікаря з хірургічної допомоги Тисячки Сергія Ксентьєва, поранення у хлопців не важкі, загрози життю немає. Состояние вони не тяжелые. Нет, не тяжелые. Скажем так, ближе к удовлетворительному состоянию. Первая помощь им по месту события оказана в местной больнице довольно хорошо. Обработаны раны. Вот. У одного из них, их двое у нас молодых мальчиков, у одного из них осколочное ранение груди и плеча. У другого голени.
раны не опасные для жизни, все условия для них мы создали, медикаменты они получают только бюджетные, то есть наши, притом в достаточном объеме. Я с ними общался, они довольно спокойные, уравновешенные, скажем так, не улыбаются и не хохочут, но мне кажется, психически они абсолютно стабильные. І сьогодні ж до Дніпропетровської лікарні імені Мечникова гелікоптером доставлений заступник командира військової частини 3011 Олександр Піскун. 23 липня його було тяжко поранено в тому самому бою, в якому загинув його командир Олександр Радієвський. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук голова фонду «Українська перспектива» Олександр Вілкул написав. Сегодня в 6.40 утра вывезли из больницы Лисичанска моего друга, полковника Александра Пискуна, заместителя погибшего 23 июля комбрига этой же части. Александр был взят в плен в бессознательном состоянии. В это время эта часть Лисичанска еще контролировалась ЛНР, и они планировали Саню вывести как заложника. От всей души благодарю бесстрашных людей, которые без оружия не побоялись со мной это сделать. Бывшего комбрига этой части военного пенсионера, полковника Александра Галякова, врача Криворожской скорой помощи Игоря Пинчука и водителя скорой помощи Виктора Бабия. Спасибо всем офицерам внутренних войск и армии, которые обеспечили коридор. Александра Пискуна от блокпоста возле Славянска доставили вертолетом в Днепропетровскую больницу имени Мечникова. Дай Бог ему здоровья. Продовжуємо випуск. На центральній площі Сєвєродонецька мешканці сьогодні влаштували імпровізовану стелу з написом «Вічна пам'ять герою-визволителю Сєвєродонецька Олександру Радієвському». Командир військової частини 3011 загинув 23 липня в бою за Лисичанськ, а ще 22 липня у Сєвєродонецьку зустрічали визволителів під керівництвом Олександра Радієвського словами вдячності і національними прапорами. Сьогодні мешканці Сєвєродонецька висловлюють бажання перейменувати головну площу, що на перетині вулиці Леніна та проспекту Радянського, і назвати її ім'ям полковника, який приніс мир у їхнє місто. У соцмережах збирають підписи для петиції на ім'я мера з відповідною пропозицією. Герої не вмирають, кажуть мешканці Сєвєродонецька, і прагнуть увічнити ім'я героя сучасної української історії. Залізничний транспорт, який прибуває на Дніпропетровщину з південно-східних регіонів України, посилено перевіряють підрозділи СБУ. Разом з ними контроль здійснюють представники громадськості, воєнізованої охорони залізниці та козаки. Деталі в сюжеті. Останнім часом на Дніпропетровщині працівники СБУ неодноразово затримували зловмисників, які провозили зброю в регіон, планували терористичні акти чи розповсюджували сепаратистську літературу. Аби оперативно реагувати на можливі загрози та ефективно захищати такі стратегічні об'єкти, як залізниця, правоохоронці посилили охорону вокзалів, перевіряють потяги, що прибувають із зони АТО. Враховуючи, що останнім часом правоохоронці викрили спроби проникнення у Дніпропетровську область диверсійних груп, ввезення в регіон зброї, вибухових речовин та затримали зловмисників, СБУ посилила заходи безпеки на об'єктах інфраструктури, запровадила ретельні перевірки пасажирського і вантажного транспорту. До цієї роботи одночасно залучаються представники СБУ, транспортної міліції та ВОХР Придніпровської залізниці, козаки та представники громадського сектору. У нас проводяться зараз мероприятия по отработке пассажиров и багажа, которые следуют с юго-восточного региона Украины. Отработка это связана в связи с тем, что усилилась вероятность перевоза взрывчатых веществ, боеприпасов, оружия и других запрещенных предметов с зоны АТО. Особлива увага безпеці пасажирів, які їдуть із східних областей. За словами Олега Зінченка, у ході нинішньої перевірки не виявлено заборонених предметів чи осіб, які б їх перевозили. Управління СБУ у Дніпропетровській області звертається до місцевих мешканців з проханням інформувати про осіб, можливо причетних до диверсійно-підривної діяльності проти України, за телефоном гарячої лінії 744-85-19. Ви дивитесь програму «Місто» і далі про таке. Багатоликий гепатит. Що це за недуга, медики розповідали журналістам напередодні Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. У розпалі літо, як і де відпочиває Криворізька малеча. Кращий управитель будинку. Три керуючі компанії Кривого Рогу оголосили заохочувальний конкурс. Сьогодні на посаду начальника управління внутрішніх справ міста повернувся полковник Андрій Гречух. Нагадаємо, кілька тижнів тому його було призначено керівником обласного управління лінійної міліції на Придніпровській залізниці з метою посилення роботи управління. Але громадськість міста звернулася до Міністерства внутрішніх справ з проханням
повернути Андрія Гречуха на попередню посаду. Підтримав городян і начальник головного управління МВС у Дніпропетровській області Віктор Бабенко. Тож міністр внутрішніх справ Арсен Аваков прийняв рішення повернути Андрія Гречуха до Кривого Рогу. Сьогодні в телефонній розмові з нами Андрій Гречух підтвердив цю інформацію і повідомив, що відсьогодні знову очолює міське управління внутрішніх справ. Полковник пообіцяв зробити все можливе, аби не втратити довіру криворіжців. 28 липня відзначатиметься Всесвітній день боротьби з гепатитом. Вірусні гепатити серед інфекційних хвороб стали однією з найбільш актуальних медичних і соціальних проблем у світі. Про стан захворюваності на гепатит С в нашому місті, а також нелегкий і недешевий шлях до зцілення, йшлося на прес-конференції медиків, представників благодійних фондів та ВІЛ-сервісних організацій, що проходила у Центрі здоров'я, розповідає Тетяна Васильєва. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займає перше місце у Європі по захворюваності на гепатит С. З ним живе близько мільйона наших співвітчизників. За результатами досліджень Міжнародного альянсу ВІЛСНІД, на Дніпропетровщині більше 20% населення уражене вірусом гепатиту С. І лише близько 1600 хворих мають офіційно встановлений діагноз та призначене лікування. Боротись з вірусом не так просто. На лікування витрачають десятки тисяч гривень. У минулому році за обласною програмою здоров'я нації можливість отримувати необхідні антивірусні препарати мали лише 14 хворих в області. Але з огляду на складну ситуацію в Україні, продовження дії програми під питанням. При ініціативі Міжнародного альянсу по ВІЧ-СПІД, Міжнародного фонду відродження і інших міжнародних донорських організацій, представителі державних структур, представителі активістів, неправительственных организаций, в 2013 году уже создана и утверждена постановлением Кабмина государственная целевая социальная программа диагностики и лечения вирусных гепатитов на период до 2016 года. Она предполагает приобретение медпрепаратов для больных на уровне 65 миллионов долларов. Но это деньги международных финансовых доноров. Эти деньги появятся в Украине при одном очень важном условии. Если облгосадминистрации в нашей стране тоже выделят какую-то часть финансирования. Ще недавно основним шляхом розповсюдження гепатиту С вважались ін'єкційні наркомани. В групі ризику були передусім люди, що ведуть асоціальний спосіб життя. Нині ж інфекція стала загрозою для цілком адекватних, нормальних людей, які відвідують салони тату, манікюру або отримують певні медичні послуги, наприклад, стоматологічні. Зважаючи на це, кожен має усвідомити усі ризики інфікування та запобігти їм. Профілактика майже нічого не коштуватиме, хіба що одноразових, оглядових чи маніпуляційних наборів. Якщо ж від гепатитів А і Б нині вже є вакцина, то з вірусом типу С, який має багато підвидів, науковцям-медикам не щастить. Та все ж він вилікований, і якщо у організмі оселився цей лагідний вбивця, як називають вірус, похід до лікаря-інфекціоніста обов'язковий. Пациент может получить только тот лечение от вирусного гепатита, ну, по определенным показаниям, который введен в реестр областной пациента с хроническими вирусными гепатитами. Туда и Б, и С вносится. Вот, поэтому мы всех, которых вот впервые выявлены, да, вот направляем на консультацию для того, чтобы их проконсультировали там на кафедре и внесли в этот реестр. Вот, чтобы пациенты знали, у нас этим вопросом в больнице занимается Овсяникова Виктория Владимировна, она является городским внештатным инфекционистом, вот, и принимает по средам с 10 до 16, можно записаться по телефону 92 12 16. Учасники прес-конференції переконані, зупинити розповсюдження вірусного гепатиту С можна лише спільним зусиллям державних структур, лікувальних закладів та неурядового сектору. А завдань цього колективу чимало – досягти максимального обліку інфікованих, відновити фінансування державної програми, зробити лікування для пересічних громадян доступним за ціною. 28 липня – Всесвітній день боротьби з гепатитом. Благодійний фонд «Громадське здоров'я» разом з Криворізьким регіональним представництвом Всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ, проводить спеціальну акцію. Більше про неї в наступному коментарі. В рамках акції буде предложено експрес-тестування на гепатит С з допомогою швидких тестів, консультування по проблемам гепатита А, Б, С, по проблемам вакцинации. Можете получить информацию на интересующие вас вопросы.
также информационно-образовательную литературу. Акция будет проходить 28 июля в районе соцгорода возле магазина «Фокстрот» с 10 до часу дня. Приглашаем вас всех принять участие в акции. Берегите свое здоровье. У територіальному центрі соціального обслуговування Дзержинського району провели інформаційну зустріч. Про що розповідали підопічним центру, знає Юлія Сиротюк. Останнім часом у законодавстві України сталося чимало змін, які торкнулись однієї з незахищених верств населення – пенсіонерів. Разом з тим зросли тарифи на житлово-комунальні послуги, що для людей похилого віку, які здебільшого отримують соціальні виплати на рівні прожиткового мінімуму, стає непосильним тягарем. Дзержинський районний центр соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян провів інформаційну зустріч, на якій фахівці роз'яснили літнім людям, які для них передбачені пільги. Сьогодні у нас буде питання затрагиватися, питання субсидій, питання компенсаційних виплат на оплату комунальних услуг. Сьогодні ми затрагуємо питання о ветеранах труда, о льготах, о отриманні удостоверення ветеранів труда. Тобто ті життєво важливі, необхідні питання, які зустрічаються в кожен день. Ми хочемо свою інформацію донести як можна більшому кількості людей, для того, щоб люди могли орієнтуватися в нашій сьогодні такій великій законодавчій базі. Пенсіонери уважно слухали пояснення досвідчених фахівців, які намагались до дрібниць роз'яснити ситуацію. Будемо обговорювати ці питання, якщо їх можна буде вирішити зараз же, от ми це все дадим консультацію і розкажемо людям інформацію відповідальну. Якщо ж питання буде требувати дополнительного розгляду, ми запишемо дані людини і зв'яжемося з людином і все йому розкажемо. Люди приходять к нам в управління труда і соцзащити. У нас працює громадянська прийомна, яка працює кожен день без перерыва, без з полдев'ятого графік роботи і до 5 часов вечора. Подходит к специалисту, и специалист принимает человека. Также для удобства людей у нас создана талонная система приема граждан, то есть человек может предварительно записаться на прием, позвонив в наше управление, и прийти на прием в любое для него удобное время. Такі заходи для соціального центру вже стали традиційними, адже його співробітники мають єдине завдання – з особливою увагою та турботою ставитись до своїх підопічних. У нас є відділення медико-соціальної реабілітації. 25 чоловік – це люди, які 21 день кожен місяць у нас знаходяться. Це міняються люди постійно. От. І тут вони у нас завтрак, обід, ужин. Крім цього, у нас є культурна програма, є інші мероприятия. Вони можуть висказати свої пожелання, щоб вони хотіли услышати. Увидеть. Вот. Есть у нас в территориальном центре юрист, который им может помочь, посоветовать в решении тех вопросов, которые у них есть юридические, правовые. Есть у нас небольшая медицинская, скажем, часть, которая и массажист, и врач, и целый ряд таких процедур, которые можно здесь и всем получить. Ну, трехразовое питание тоже они здесь получают, поэтому мы стараемся, чтобы было все нормально. Літня оздоровча кампанія у розпалі, втім, вже можна говорити про певні результати, а саме про більше охоплення дітей організованим відпочинком, запровадження нових видів проведення дозвілля, як у місті, так і за його межами. Про те, що цьогоріч запропоновано маленьким криворіжцям на канікулах, та про нові приємні сюрпризи останнього літнього місяця йшлося на черговому засіданні міського штабу з оздоровлення та відпочинку дітей. У позаміських таборах відпочинку завершилася друга зміна. Подекуди, а саме у пришкільних закладах з денним перебуванням, яких цьогоріч у Кривому Розі працювало 123, вже відпочило понад 23 тисячі дітей. Загалом же яскравим, змістовним та корисним відпочинком протягом перших двох місяців літа змогли скористатися більше 32 тисяч маленьких криворіжців та мешканців кризових регіонів. Протягом червня-липня вже відпочило майже 30 тисяч дітей нашого міста. Це діти, які відпочивали у дитячих оздоровчих таборах, які належать підприємствам, установам, організаціях, у трьох наших комунальних таборах. Також відпочивали у таборах, які були організовані на базі шкіл та позашкільних закладів. А також оздоровлювалися діти, які прибули із Донецької і Луганської областей.
не залишилися без уваги і діти, батьки яких прибули із областей Донецької і Луганської і поселилися в місті Кривому Розі. Також ці дітки оздоровлюються у дитячих оздоровчих таборах «Слава», також будуть оздоровлюватися у дитячому оздоровчому таборі «Корчагінець». Та завдяки зусиллям нашого підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг» 24 дитини оздоровлюються у їхньому оздоровчому таборі «Сучасник». Особливою популярністю з огляду на кількість позитивних відгуків та прохань продовжити роботу і у наступному році користувалися заклади з денним перебуванням та позаміські комунальні дитячі оздоровчі табори. У дитячому оздоровчому таборі «Слава» на сьогоднішній день вже відпочили 1815 дітей з заїздом вже цієї зміни. У Сонячному 756 відпочивають, у Корчагінцю 663, але зараз ще набирається зміна. Але зміна в основному дітей, які перебувають в зоні АТО. Це діти Донецької, Луганської областей і різних міст цієї областей. І зараз на сьогоднішній день майже сформована кількість дітей, яка буде в Корчагінці відпочивати. Це майже 200 дітей. Ще знову прийдуть на територію Кривого Рога для того, щоб діти мали змогу бути тут, а не на території війни. Протягом першої, другої, третьої зміни 2014-го у пришкільних таборах відпочили на 4844 дитини більше від запланованого. Серед позитивних тенденцій те, що перевірки, які проводилися у цих закладах, показали, що жодних зауважень та недоліків не виявлено ніякими контролюючими службами. Подбали і про те, щоб відпочинок був не лише корисним, а й цікавим. Діти мали можливість відвідувати басейни, спортивні заклади, культурно-розважальні центри, боулінги, клуби, вистави, виставки, ходити в походи на екскурсії, змістовно проводити час на свіжому повітрі. За результатами роботи відпочинкових таборів проведено міський огляд-конкурс на кращий дитячий заклад відпочинку з денним перебуванням. Переможцями конкурсу стали дитячі заклади шкіл 114 Інгулецького, 62 Жовтневого, 55 Тернівського районів. Досвід цих закладів рекомендовано до участі в обласному конкурсі на кращий пришкільний заклад з денним перебуванням. Найбільша увага приділялася дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вони мали змогу відпочити та оздоровитися за рахунок бюджетних коштів. За рахунок бюджетних коштів організовано відпочинок та харчування 531 дитини облікової категорії. Виходячи з досвіду оздоровлення минулих років, управління освіти і науки впроваджено оновлення змісту організації оздоровлення дітей таборів «Слава» та «Сонячне», в яких було заплановано оздоровити 2709 пільгових категорій. Хоча ще декілька років ми мали лише три таких категорії. Це діти-сироти, діти позбавлення батьківського піклування, які знаходяться на державних та сімейних формах утримання, інваліди, СЖО, обдаровані. Маленькі криворіжці, які мають певні проблеми із здоров'ям, теж мали змогу змістовно і комфортно відпочити за потреби і разом із батьками. Протягом літа оздоровлено 165 дітей визначеної категорії. Дана робота була скоординована з управлінням охорони здоров'я та Криворізьким міським громадським товариством по захисту прав дітей інвалідів «Веселка», що дало можливість своєчасно вирішити питання оздоровлення 13 дітей-аутистів та дітей, які пересуваються на візках у супроводі батьків. Це крім 130 дітей, які можуть себе обслуговувати. Довелося цьогоріч криворізьким вчителям, медикам та психологам і подбати про дітей, які були змушені покинути рідні регіони через бойові дії. Так тільки у таборі «Слава» протягом трьох змін відпочили 350 дітей з Донецької та Луганської областей. Приймали їх і у Корчагінці, і у Сонячному. Для них на відпочинку була організована допомога психологів, які допомагали малечі адаптуватися і вийти з пригніченого стану. Для цих дітей організовано екскурсії та відвідування закладів культури Кривого Рогу між змінами відпочинку у таборах, аби вони не надьгували у очікуванні нових зустрічей та знайомств, які їм приготувала третя зміна. І хоча оздоровча кампанія ще не завершена, втім, вже сьогодні можна відзначити, що місто зробило все, аби його маленькі мешканці згадували це літо лише із захопленням і у своєму багажеві від канікул мали лише яскраві, теплі і незабутні враження. На території Центрально-міського, Інгулецького, Саксаганського, Жовтневого і Тернівського районів керуючі компанії «Сіті Сервіс КР», «Житло Сервіс КР» та «УЮТ-2011» проводять конкурс «Кращий управитель будинку». Для того, аби взяти в ньому участь, потрібно подати відповідні заявки до 1 серпня. Детальніше в наступному сюжеті.
У рамках конкурсу «Кращий управитель будинку» кожної з трьох керуючих компаній «Сіті Сервіс КР», «Житло Сервіс КР» та «УЮТ 2011» вже створено робочу групу, що працює безпосередньо з тими головами будинкових комітетів, які вже подали заявки до участі у конкурсі. Таких активістів серед користувачів послуг компанії «Сіті Сервіс КР» вже чимало, розповідає директор підприємства Олег Крамаренко. Многие председатели домовых комитетов охотно откликнулись на участие в конкурсе. В данный момент идет оформление заявок на участие в конкурсе. На протяжении 6 месяцев управления мы увидели некоторые нюансы не только по содержанию и ремонту, а именно сохранности жилого фонда, сохранности вот того, вот той проведенной работы, которая и отношение к ним, отношение к этой работе самих жильцов. Для того, чтобы активизировать эту ответственность, социальную ответственность наших жителей, и был объявлен конкурс «Управдом». Хочется, чтобы для дома что-то сделал кто-то, а не мы сами. Потому что раньше, сколько на моей памяти, все время мы собираем сами деньги, что-то делаем за собственные деньги жильцов. Сейчас хочется заработать эти деньги, чтобы люди увидели результат, что кто-то может о нас позаботиться. Участие в этом конкурсе, как для меня, для молодого домоуправителя, это в первую очередь опыт общения с людьми, которые знающие жилищно-коммунальное хозяйство не понаслышке. Вот, поэтому это опыт и надежда на то, чтобы сдвинуть, есть вопросы, которые нерешаемы, и сдвинуть эти вопросы с мертвой точки. Вже зараз розроблені критерії оцінювання тих будинків, які братимуть участь у конкурсі, тривають співбесіди з головами будинкових комітетів. Всім бажаючим заявити про себе вже видано анкету учасника, каже директор керуючої компанії «Житло-сервіс КР» Тетяна Кабакова. На підприємстві з нетерпінням чекають на заяви від мешканців. Хотим выиграть детскую спортивную площадку. У нас дом состоит из 14 подъездов, во дворе ничего нету, нечем деткам заняться. Я очень хочу такую площадку, чтобы было спортивно, чтобы дети отдавались спорту, занимались здоровым образом жизни. Вот. Мы благодарны житлосервису, который нам привез машину песка. Мы немножко начали обустраивать свой двор. Співпраця будинкових комітетів з управляючою компанією – це, по-перше, розумний підхід до обсягів та видів ремонтних робіт по будинку, визначення пріоритетної послідовності робіт, зарахування всіх факторів, що забезпечують комфорт і затишок на подвір'ї та у оселях мешканців. По-друге, це заохочення соціально активних та небайдужих верст населення. Ми хочемо взяти участь в конкурсі, от, і ми ще благодарні «Житло-сервіс КР», яке взяло наш будинок під своє крило, так би мовити, і нам дуже допомагає. Мета конкурсу не тільки стимулювати активних мешканців, а й нагородити тих городян, що рік від року створюють красу та чистоту у власному помешканні та неприбудинковій території. Як говорить директор підприємства «УЮТ 2011» В'ячеслав Сільвестров, вже наприкінці серпня, по закінченні конкурсу, його переможці зможуть отримати сертифікати на безкоштовне проведення благоустрою подвір'я. Причому вид ремонтних робіт зможуть обрати самостійно. Заявки взяли около 20 домовых комитетов уже. Значит, заявка будет формироваться. Жильцы описывают сами работу своего домового комитета. Подписываются. Будет создаваться комиссия. Смотреть будет придомовую территорию, дом. Сколько человек на своем, как говорится, посту. Сколько он сделал для дома. Сколько обращений в управляющую компанию, чего достиг, что выполнено с жильцами на своей придомовой территории. Тож до 1 серпня у городян ще є час, аби подати заявки для участі у конкурсі «Кращий управитель будинку». Про його результати учасники дізнаються 29 серпня. Такими були новини сьогодні. Головні теми семи днів згадаємо у вихідні в підсумковому огляді «Місто тиждень». А я прощаюся з вами з надією, що наступні дні літа зустрінуть українців втішними новинами. Спокійних вам вихідних у колі рідних і друзів. До побачення.